ініціатива з прив'язкою мінімуму прожиткового до середньої зарплати, там 40%, 50%, ну це, в принципі, в порівнянні з тим, що є у нас зараз, це нормальна ідея. Ні, це не нормальна ідея. А чому це нормально? Воно ж більше стане. Ні, тому що прожитковий мінімум занижений. Реально він занижений мінімум удвічі. Попробуйте прожити на 3 тисячі гривень у місяць. Так неможливо. Правильно. Тому що навіть за розрахунками Міністерства соціальної політики прожитковий мінімум в районі 6 тисяч гривень. Він навіть вищий, ніж мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата 4700 з гаком, а прожитковий мінімум біля 6 тисяч гривень. Тобто 3 мільйони людей, які в Україні отримують мінімальну зарплату, вона менша, ніж прожитковий мінімум. Чому занижується він? Тому що економлять на самих нужденних, на прокурорах, на суддях, на депутатах не економлять. На голові Нафтогазу Коболєву, який 43 мільйони доларів собі премії виписав, теж не зекономили. Обібрали кожного українця через високі платіжки, щоб вони получали мільйонні премії. А то знаєте, що тому я вважаю, що коли вони нам сьогодні розказують, що треба підняти з 1 вересня, вони обіцяють підняти мінімальну зарплату на 277 гривень. Ну це курам насміх. Чи пенсію підняли он на 8 гривень? Підняли пенсію. 74. Да. Це велике підвищення? Ні. Це велике підвищення. Що ні, на неї не купити 8. Можна? Кому 8, кому 12 гривень, кому з гривню 20. А ми, до речі, підраховували, що можна купити на 74 гривні. Там, здається, пів кіло яловичини. Трохи більше 4 пакетів молока можна купити, так, на ці 70. Насправді, це надзвичайно принизливі підвищення, які не вирішують проблему бідності. Саме тому, коли моя команда була в парламенті, ми добилися вдвічі збільшення мінімальної зарплати. Вона була 1600, ми підняли до 3200. І я наполягаю на тому, що сьогодні мінімальна зарплата повинна бути з 1 вересня 8 тисяч гривень і з 1 січня наступного року 12 тисяч гривень. І звільнити мінімальну зарплату від сплати податків. Сьогодні медсестра у Мені платить такий же податок із своєї копійчаної зарплати, як голова Нафтогазу Коболєв. Тому що вони встановили обмеження на виплату податків по зарплаті. Понад 50 тисяч гривень уже податки на зарплату не платять. Хоч мільйон, хоч два, хоч 30 мільйонів – получай. А потім пенсії получай. 90% від зарплати. Тільки проблема в тому, що вони не платили до пенсійного фонду, як судді. Суддя получає півмільйона гривень зарплати у місяць. Податок платить тільки з 50 тисяч гривень. Все, що вище, податок до пенсійного фонду не платить. Потім виходить на пенсію, получає 90% пенсії від зарплати. Питання, за чий рахунок? За рахунок медсестри, за рахунок вчителя, за рахунок лікаря, за рахунок металурга, шахтера, селянина, фермера. От за чий рахунок вони получають космічні премії і зарплати. Цю несправедливість треба усунути, звільнивши мінімальні зарплати від податку. Я це зроблю у новому парламенті.